Opel і Mercedes на потреби медиків Сумщини. Ці два спеціалізовані медичні автомобілі передали Сумській обласній клінічній лікарні. Наша обласна лікарня отримує автомобілі швидкої допомоги від спонсорів завдяки спільній діяльності органів державної влади і бізнесу. Керівник обласної військової адміністрації акцентує, з перших днів війни все для фронту військового і фронту медичного. Визначались, де він буде важливіший, чи в військовому підрозділі, чи тут в обласній лікарні, і домовились про те, що і туди буде автомобіль, і сьогодні вже оцей автомобіль може надавати допомогу, а військовому підрозділу, який претендував на цей автомобіль, от уже поставили новий двигун, і буквально через пару днів він поїде туди, де наші військові виконують завдання і, на жаль, кожного дня знаходяться під обстрілами. Сумщина має понад 500 кілометрів спільного кордону з Росією. Першою зустріла ворога вранці 24 лютого. Була звільнена на початку квітня, проте й досі прикордонні громади під щоденними обстрілами ворожої артилерії. І тому потужна підтримка області, і гуманітарна, і військова, надзвичайно важлива. Нам вірять, про нас знають про подвиг всіх сумчан і Сумської області, що ми втримали тут російську навалу, не дали тисячам одиниць і десяткам тисяч одиниць техніки, десяткам тисяч російських військових швидко дійти до Києва. Є військовий передній край, де воюють наші військові, треба зберігати їхнє життя. І є в тилу теж передній край, де лікарі знаходяться якраз на оцій лінії порятунку життів людей. Це як мирні прості наші мешканці, так і військові. Як нашими партнерами, друзями були придбані ці автомобілі за кошти Ротарі клуб Київ для Сумської області. Два автомобілі, один автомобіль поїде в військову частину, яка знаходиться на передньому краї, на кордоні, і один автомобіль було прийнято рішення передати саме в цей центр судинної хірургії, який буде використовуватись для доставки пацієнтів, для надання і першої медичної допомоги специфічного напрямку, в тому числі і нейрохірургічного. Цей автомобіль – обладнання, яке передається і яке ми встановлюємо тут в лікарні спільно з Міністерством охорони здоров'я, спільно з нашими благодійниками, іншими організаціями. Це якраз спрямовано на наближення нашої перемоги і порятунок життя і здоров'я людей. Високо оцінює волонтерську діяльність і професійність медиків обласного клінічного закладу голова депутатського корпусу обласної ради. Я подякував тим спонсорам, які дають нам і подарили це обладнання. Це дуже гарно від імені депутата обласної ради. Ну, главврачу, Осваєвачу, великоофіційні роботники, щоб йшли ми вперед, училися і так держати. Спеціалізований автомобіль призначений саме для Центру рентген-ендоваскулярної хірургії обласної лікарні. Її директор обґрунтовано пишається фаховим рівнем лікарів. Більше 35 років нема жодному нашому лікарю, який сьогодні тут уже третій рік працює. Вони рік за власний кошт фактично стажувались в інституті Амосова у Лазаришинця Василя Васильовича. Ці напружені часи, коли йде війна, ось ми бачимо тут багато військових в формі, ми ніколи не афішували певні моменти, але я ще раз говорю, кожен крок і сьогоднішня оця подія – це наші можливості. І ми можемо бути тільки вдячні сьогодні Дмитру Олексійовичу і тим, хто цим опікується. Ми звітуємо про наші виїзди в райони. І сьогодні вже є графік, Євгеній Євгенович з командою паралельно із діагностичною лабораторією будуть їздити відбирати на планову госпіталізацію. Завідувач Центру рентген-ендоваскулярної хірургії демонструє посадовцям хороше медичне оснащення автомобіля. Говорить, ця повнопривідна спеціалізована швидка дасть можливість лікарям доїжджати навіть до віддалених населених пунктів області, де немає асфальтного покриття, але є хворі, які потребують високопрофесійної кардіологічної допомоги. Автомобіль – це можливість, автомобіль – це логістика, автомобіль – це врятовані життя, життя наших пацієнтів. Ми кожного дня – це команда лікарів, яка бореться за життя пацієнтів, яких доставляють в наш центр. Доставляють в наш центр пацієнтів інколи вкрай тяжкому стані, інколи без свідомості, інколи пацієнт перебуває на границі між життям та на межі життя та смерті. Я хочу сказати, як член експертної групи по серцево-судинній хірургії, то, що
з періодом війни пацієнтів, які потребували допомоги ще місяць-два місяці тому, їх стало набагато більше. Досить велика кількість військових, які перебувають в стані постійного стресу. А стрес – це перший ворог нашого серця. Тому ми дуже вдячні і військовій адміністрації, особисто Дмитру Олексійовичу, Ігорю Ткачову, Ігорю Добровському. Великий вам уклін. Лікар може виконати абсолютно всі маніпуляції, починаючи від внутрішньовенного доступу, надання кисню, постійного моніторингу серцевої діяльності. Пацієнт, який з порушенням ритму серця, він постійно, скажімо так, перебуває в стані аритмічного шоку. Ось, і це дасть нам можливість, скажімо так, з обладнанням, сучасним обладнанням, яке встановлено, дасть можливість довести його у свідомості і у, так би мовити, стабільному стані. Чисто символічно, але від щирого серця. Від імені колективу медиків, військовим і доброчинцям вручили почесні грамоти. Дякую представникам Європейського Союзу, Швейцарії, Польщі, які дійсно бачать, що нам потрібна допомога і реально нам допомагають. Перша допомога була від наших партнерів у вигляді медикаментів. Вони приїхали сюди, подивились на наші потреби. Передали нам ці медикаменти, ми роздали їх також по лікарням. Ми з ними поспілкувалися. І це спілкування вилилось в те, що у нас тепер є і такі транспортні засоби медичні, спеціалізовані, які будуть допомагати більш глобально і більш об'ємно для наших пацієнтів і людей, які в цьому нуждаються. Разом з обласною адміністрацією ми змогли ці автомобілі повністю обладнати і передати сьогодні до комунального закладу Сумська обласна клінічна лікарня. І це перша ластівочка нашої взаємодії, допомоги, яку ми надалі будемо це робити і реалізовувати. Світова підтримка України, яка бореться з ворогом, вражає. Особлива ж подяка від сумських волонтерів, землякам-українцям, які давно живуть за кордоном, та навіть тим, хто з початком війни виїхав туди як біженці, але працюють на спільну перемогу, акцентує директор благодійного фонду. Я доброволець територіальної оборони міста Сум. Служу і волонтерю. Намагаюся разом з моїми побратимами, з друзями, разом з Вадимом Ващенко допомагати як військовослужбовцям, так і їх родинам, і звичайним сумчанам. Ми зв'язалися з людьми зі Швейцарії, це родина Ветштайн, Сергій Олексюк. Ну і безпосередньо вони нам допомагали з'єднатися з Міністерством охорони здоров'я Швейцарії. І завдяки загальним зусиллям ми домовилися про передачу цих реанімобілів. Вони знаходять людей, таких як наш фонд, інших хлопців в інших регіонах. І вони намагаються, як би мовити, точечно допомагати, передавати цю допомогу, щоб ці транспортні засоби або якась екіпіровка працювала, не лежала десь там на складах в Західній Україні, а працювала на користь військовослужбовців, на користь звичайних людей, звичайних лікарів. На моніторі момент оптичної когерентної томографії. Таким сучасним методом, без дотиків до самого ока, лікарі відділення мікрохірургії ока Сумської обласної клінічної лікарні віднедавна діагностують офтальмологічні патології. Весь процес огляду обох очей і отримання роздрукованих зображень займає близько однієї хвилини. Лікар-інтерн Богдан Сокол вже опанував принцип роботи нового апарата, який називає найкращим для професійного вдосконалення. Дуже цікаво, це дає змогу власне, таким молодим фахівцям, як я, більш детально, більш глибше ознайомитись з певними патологіями. Тобто, коли ти бачиш щось на малюнку, тобто, ми потім надрукуємо, ви побачите, про що я кажу. Коли ви бачите цей малюнок, звісно, для лікарів, котрі вже мають стаж певний, для них все зрозуміло і ясно. А коли ти молодий спеціаліст, ще не дуже впевнено в цьому розумієшся, це дуже класно подивитись і самому це все зробити. Це дуже корисно, це, власне, як і для діагностичних цілей в плані лікування пацієнтів, так і дає змогу молодим фахівцям вдосконалюватись.
Завідувачка відділення мікрохірургії ока Лариса Грицай говорить, цей когерентний томограф практично безмежно збільшив можливості лікарів для діагностики і лікування пацієнтів з проблемами зору, передусім патології сітківки і диска зорового нерва. Це апарат фірми Topcon, японська фірма. Він дає змогу давати зображення в 3D-форматі. Тобто ми можемо подивитися з різних боків, на різній глибині, якусь патологію, яка в нас, яку ми виявили. Діапазон наших втручень – це передній відрізок в основному. І останній рік ми освоюємо вітреретинальну хірургію дуже активно. Я працюю офтальмологом 36 років. Коли я починала, коли я була в інтернатурі в його віці, то відшарування сітківки було дуже рідко. 2-3 випадки на рік. Зараз таких пацієнтів дуже багато. Щомісячно тільки у нас в клініці оперується від 7 до 10 чоловік з приводу відшарування сітківки. Когерентний томограф дає лікарю знімки у вигляді надтонких зрізів оптично-прозорих тканин усіх структур ока людини. Тепер не потрібні так звані рутинні обстеження, які офтальмологи проводили для діагностики патології очей і які потребували тривалого часу. На картинці видно очне дно, фотографія очного дна. Видно сітківка, всі шари сітківки можемо подивитися. Ми можемо визначити і встановити будь-яку проблему, а якщо ми встановили проблему, то ми можемо її лікувати. Тут є ще можливість подивитися зоровий нерв, судини сітківки зорового нерва. Тобто ми можемо встановити і любі розлади судинного тракту, який є в оці, побачити і нервові волокна, і судини, навіть самі мілкі судини, які, наприклад, у діабетиків дуже така проблема, у людей з склерозом судин, теж коли є тромбози, є емболії судин, сітківки зорового нерва. Складна для діагностики глаукома, вона небезпечна повною втратою зору, якщо її вчасно не виявити. Тепер же, як на долоні. Встановити діагноз, є глаукома чи ні, тому що останнім часом дуже багато випадків глаукоми з нормальним тиском. Тут є програма, за якою ми можемо подивитися передній відрізок ока. Це подивитися рогівку, кут передньої камери, райдушку. І за допомогою визначення кута передньої камери, наприклад, можемо встановити, це закритокутова глаукома чи відкритокутова глаукома. І відповідно, лікувати хворого від підбором, патогенетичним підбором крапель чи оперативного втручання. Нові методи діагностики і лікування захворювань очей дають лікарям-офтальмологам можливості застосувати індивідуальний вибір методу лікування кожного окремого пацієнта. Дуже багато з'явилося препаратів, які вводяться прямо в середину ока, які діють миттєво, які діють на протязі півроку, наприклад, є такі препарати, які повільно вивільняються. Ми можемо слідкувати по етапах, що в нас відбувається. Якщо, наприклад, через місяць, через 2 місяці, через 3 місяці пацієнт приходить, ми бачимо, як ця проблема ліквідується. Чи набряк сітківки ліквідується, чи кісти. За допомогою даної діагностики можемо просто визначити, який препарат краще ввести саме для, наприклад, для даної людини. Є гормональні препарати, є препарати антипроліферативні. І в залежності від того, що ми бачимо в шарах сітківки, в залежності від цього ми вибираємо метод лікування і навіть препарат. Швидкий вибір тактики лікування важливий, якщо йдеться про збереження зору при бойових травмах очей. Ми можемо бачити передній відрізок, те, що я почала. Передній відрізок, він дає теж і глибину ураження, наприклад, якщо це бойова травма, якщо це мінно-вибухова травма у наших хлопців ЗСУ. Теж можна подивитися, на якому рівні залягає, наприклад, осколок, який підхід до нього найкраще вибрати. Директор Сумської обласної клінічної лікарні не розкриває інформації, хто сприяв придбанню такого томографа. Наш оптичний когерентний томограф. Це взагалі унікальна річ. Дякуємо спонсорам, Дмитро Олексійович, і загальній підтримці в цьому плані, що досить солідна сума.
Прийде час, ми скажемо, хто це і як, це, але уявіть собі, що це більше 3 мільйонів. Хоча я скажу, без допомоги адміністрації, ми тут, як то кажуть, медалі нікому не вішаємо, але це дійсно цього б не було. 3D, 2D зображення – це томограф фактично тільки для сітківки, для передньої камери ока і для сітківки і зорового нерву. Сьогодні ми не мали доступу туди, як побачити патологію. Це, до речі, і поранення, і осколкові поранення, і сьогодні гіперактуально для наших бійців Збройних сил. У нас були випадки. Слухайте, ми тепер 3D-зображення маємо. До міліметра видно, якщо там осколок чи ще. І ми можемо надалі оперувати. Кожне нове медичне придбання – це користь для всіх жителів області. Цього літа в Сумській обласній клінічній лікарні запланували ще кілька важливих медичних новацій. У середмісті Сум бійцям одного з добровольчих батальйонів передали 2 автомобілі. Надійний автотранспорт – це те, чого гостро потребують військові і не тільки на лінії фронту. Зараз головне завдання у сумській громаді – забезпечити автомобілями групи швидкого реагування місцевих добровольчих формувань тероборони, говорить сумський міський голова, передаючи документи і ключі на потужний позашляховик командиру одного з добробатів. Вона ваша, ви її не користуєте? Наразі дуже дякую. Тому що це для нас як знахідка. Це машина куплена за власні кошти в Німеччині. Мій товариш виїхав за програмою «Шлях», купив цей автомобіль, повернувся і передали. Я передаю її на облік Сумської міської ради як волонтер. І далі вона використовується для добровольчого формування номер 3. Це не перша машина. Після того, як закінчиться ця програма забезпечення всіх добробатів, я скажу, скільки автомобілів за власні кошти було мною направлено. Всі можуть долучатися. Також я знаю вже 2 людини, які відгукнулися. Поки що не буду казати їх прізвище, але вони відгукнулися. Також прийняти участь в цій програмі, в цьому забезпеченні. Я думаю, що на наступному тижні ще 2 автомобіля вже за їхньою допомогою, разом з ними, ми також будемо передавати нашим добробатам. Ми починали ще з підрозділів ЗСУ. Нашим батальйонам також Збройних сил України передавали. Тому ми порахуємо, я думаю, нам ще десь треба 4 автомобілі. Ще один автомобіль, як братню волонтерську допомогу з-за кордону, передав бійцям керівник Міжнародного благодійного фонду «Інноватор Хелп» Ігор Дубровський. Завдання військові різноманітні, тому сьогодні одну задачу нам треба виконувати, завтра іншу. Тому безліч задач вам виконувати. Автомобілі потрібні всі, які, звісно, що з підвищеною прохідністю. Ігор, дякую. Будь ласка. Дякую за допомогу. Хочу подякувати хлопцям із Польщі, Михайлу Лавренюку, його друзям, його шефу Артуру Бужинському. Завдяки їм ми отримали цей автомобіль. Ми обов'язково переможемо, тому що ми всі разом. Слава Україні! Вже 9-й рік волонтери, концентруючи кошти всіх українців спільно з міжнародними партнерами по всьому світу, допомагають українським воїнам бороти ворога, російську армію, купуючи транспорт, медикаменти, бойове оснащення. І кожен усвідомлює, що нам має вистачити сил продовжувати цю роботу. І ми маємо впоратись, аби вибороти остаточно українську перемогу. Підготовка до осінньо-зимового періоду залишається ключовим питанням у Шосткинській територіальній громаді. На альтернативні джерела обігріву та електроопалення переходять як приватні підприємства, так і державні установи. Особлива увага цій роботі на об'єктах соціальної інфраструктури. Шосткинські амбулаторії замовили проєктну документацію для переводу її на твердопаливний котел. Був ще один виїзд проєктувальників на місце виконання робіт. Чекаємо проєкт, чекаємо кошторис, будемо рухатись далі. Відповідна робота проводиться і в навчальних закладах громади. У Шостці розглядають можливість встановлення індивідуального опалення у 2 міських школах. З метою підготовки до зими проведено тендер на закупівлю дров. Нагадаю, що з 48 закладів, які підпорядковані управлінню освіти Шосткинської громади, 17 знаходяться в сільській місцевості. До 25 липня тривають оскарження і з 25 числа будемо укладати договір на постачання дров. А також за вашим дорученням проводиться робота щодо закупівлі генератора для школи номер 9. Розглядається можливість встановлення автономного опалення для початкової першої школи. Для початкової першої, для гімназії, сконцентруйте свою увагу на цих двох
об'єктах. Залишитись взимку без опалення в квартирах побоюються і містяни. Хто може, купує приватні будинки у сільській місцевості. Таку ініціативу підтримує і місцева влада. Ми готуємося до надзвичайно складної зими. Зима, ми повинні вижити навіть в умовах, я говорив уже на минулій апаратній нараді, якщо не буде електроенергії, газу, води і тепла. І ось у цих умовах переваги матимуть жителі, які живуть у сільських населених пунктах. В тому числі там значна кількість житлових будинків залишається вільними, і той, хто має можливість сьогодні, ще тепло, є всі умови для того, щоб відремонтувати, привести в порядок якийсь у селі будинок, пічку там зложити і мати можливість жити в умовах, коли буде і вода, і тепло. Ну, і якщо буде резервна електростанція, то можна забезпечити електроенергію. Наряду з підготовкою до зими в громаді активно готуються до нових можливих нападів країни-агресора. Тимчасові укриття оснащують не лише у школах і дитсадках, а й в приватних закладах, які обслуговують містян. Проводиться робота з керівниками підприємств, установ, організацій щодо організації укриття працівників та відвідувачів в укриттях під час повітряної тривоги. Виходячи з цього, проводиться робота по збільшенню фонду захисних споруд шляхом приведення підвальних приміщень в найпростіші укриття. Найближчим часом ОШОСці очікують гуманітарну допомогу від благодійників на відновлення об'єктів, пошкоджених внаслідок нещодавнього ворожого обстрілу. Також повідомлено, що деякі місцеві підприємства готові долучитись до відновлення зруйнованих міст України. На минулому тижні був направлений лист на обласну державну адміністрацію щодо залучення наших підприємств до державних програм, які будуть направлені на будівництво та відновлення нашої країни. У нас є будівельні підприємства, які мають змогу це здійснити. Попри непросту ситуацію з наповненням державного бюджету, проведено друге нарахування всіх видів соціальних допомог за липень. В управлінні праці та соціального захисту населення також проводять прийом документів на отримання послуг з реабілітації. Продовжуємо прийом також на забезпечення технічними та іншими засобами реабілітації осіб з інвалідності. Також приймаємо документи для проведення реабілітаційних послуг у центрі реабілітації для дітей-інвалідів, а також, хто потребує допомоги вдома, також зараховуємо до територіального центру. Проводимо роботу з санаторно-курортними закладами. Деякі санаторно-курортні заклади готові відчинити свої двері для відвідувачів. Наразі триває підготовка необхідних документів.